і далі більше аналітики в нашому етері. Отож, до нього доєднується Олена Морозова, кандидатка науки соціальних комунікацій, фахівчиня в галузі комунікації і медіатехнологій. Пані Олена, доброго дня і слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отож, в Україні створять інституцію, яка об'єднуватиме громадян країни за кордоном та сприятиме протидії російським наративам. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Далі його цитата. «Мільйони наших людей в інших країнах, їхні зв'язки і відносини з Україною, захист наших спільних інтересів як нації. Усе це буде сферою відповідальності нової інституції. Фактично, це має бути Міністерство української єдності та протидії російським впливам на українців», – сказав Володимир Зеленський. Також він вважає, що одна лише система Міністерства закордонних справ із цим не впорається, бо йдеться про мільйони українців. Він пообіцяв представити всі деталі найближчим часом. Отож, пані Олено, взагалі, нас, на вашу думку, такою заявою, нас від чогось відволікають, власне, чи ми просто дійсно не розуміємо цінність оцієї єдності, цієї нової інституції? Тут є низка аспектів. Почнемо з самого початку. Суто з точки зору комунікації, найперше, коли змінюється реалії життя, безперечно, змінюються і інституції, які мають відповідати викликам часу. Пригадаємо, як, власне, з'явилося Міністерство реінтеграції, яке зараз для нас є абсолютно нормальним органом державної влади, з цієї точки зору, що ні у кого не виникає питання, для чого воно потрібно, та, це міністерство. От на початку, в 2014 році, це була державна агенція з відновлення Донбасу. Потім на цю агенцію державну з відновлення Донбасу у України не знайшлося коштів фінансувати, утримувати цю агенцію. Власне, її було ліквідовано, а потім на її базі було утворено Міністерство реінтеграції. З точки зору от суто цієї, так, що якщо за периметром України перебувають мільйони українців, очевидно, має бути якась інституція, яка відповідатиме за те, щоб підтримувати зв'язки з цими українцями і все, що президент говорив. Так? Але з іншого боку виникає питання, а чому зараз? Ну от чому зараз, коли у нас є в 500 мільярдів діра в бюджеті на армію, виникає потреба в створенні окремої інституції, яка буде функціонувати за кордонами держави? Так, більше того, президент в цій своїй заяві наголосив на тому, що буде працювати над тим, і власне зусилля його команди будуть спрямовані на те, щоб розширити інституційну присутність України за кордоном. Що це означатиме для пересіченого простого українця, та для таких, як ми з вами? Це означатиме, що у тих людей, які в наступний парламент не матимуть ніяких шансів обратися, швидше за все з'явиться нове місце для працевлаштування десь в Швейцарії, Німеччині, Франції, і фінансуватиметься все це нашими з вами податками, так, коштом державного бюджету. Я розумію, для чого президент це наразі робить. По-перше, от суто функціонально, так, щоб на майбутнє віддячити тим лояльним членам команди, які, власне, з ним працюють. По-друге, тому що це насправді питання підготовки до виборів, оскільки вже зрозуміло, що українці за кордоном будуть голосувати на наступних виборах, коли б вони не відбулися. Так? І оця історія із консульськими послугами – із невидачею паспортів тим українцям, які не стали призовного віку, які не стали на облік в ТЦК, вона боляче вдарила і по президентському рейтингу, що там гріха таїти, та і по рейтингу «Слуги народу». І це, очевидно, спроба коштом, знову ж таки, державного бюджету ліквідувати оці репутаційні наслідки, які виникли, коли потрібно було людей мобілізовувати, чи хоча би так змусити їх стати на облік в ТЦК. Питання в тому, чому, власне, робити це коштом державного бюджету і чому зараз. І, знову ж таки, виходить, що, мабуть, окреме Міністерство єдності потрібно для тих українців, які продовжують залишатися в Україні, тому що вони почуваються максимально незахищеними. Справа в тому, що Міністерство завжди має виробляти державну політику в тій чи іншій галузі. І ви подивіться, виходить, що українці за кордоном
при всій повазі до них, так, я не ділю українців на тих, що тут, і тих, що там, але вони мають якусь соціальну допомогу в тій державі, в якій вони перебувають. Вони мають відносну безпеку, принаймні з тієї точки зору, що на них не летить балістика щоночі, так? Тепер держава дбає про них, створюючи Міністерство єдності. Що, власне, українцям, які залишилися на українській території, так, продовжують ходити на роботу, платити податки, виживати в тих умовах, в яких ми всі опинилися, їм заявляють, що вони не мусять розраховувати на державу, що вони мусять самостійно готуватися до зимового сезону, що питання їхньої забезпечення, та, електроенергією, на чому готувати своїм дітям їсти взимку, так, взагалі як опалювати своє помешкання. І що робити, це їхнє особисте питання. Я ж нічого не вигадую, ви ж пам'ятаєте цю офіційну заяву, розраховуйте на себе. Дуже цікаво виходить, так, що власне українці, які залишилися на території України, це електорат, який мало цікавить власне і керівництво, вище політичне керівництво держави, так, і ті органи держави і влади, які у нас представляють парламентаризм. Тому нічого, окрім розколу додаткового, так, і додаткового напруження, принаймні, серед тієї частини України, яка перебуває в кордонах України, це рішення президента не викличе. Взагалі, як ви сказали, що цікава ситуація, дуже цікава ситуація, тому що ми всі пам'ятаємо про те, що президент України анонсував навіть скорочення уряду, якщо потрібно будуть кошти, так? Ми пам'ятаємо, власне, от зараз про те, що ви говорили, 500 мільярдів гривень на виплати військовослужбовцям, про підняття податків, а зараз створюється аж нове міністерство. Відповідно, це, власне, і нові люди, і нові державні посади, ну і це все, відповідно, знову ж таки, за бюджетні кошти. Ну, а, власне, де логіка? Добре, вам не вистачає єдності, ну, зробіть якийсь підрозділ в самому МЗС, і нехай він відповідає за єдність. Але нове міністерство на теперішній час, коли не вистачає коштів абсолютно ні на що, знову йдуть про скасування прожиткового мінімуму і так далі, і тому подібне, і от, власне, нова структура. Ви знаєте, це сигнал того, що вище політичне керівництво держави дуже відірване від тих реалій, які наразі в Україні є. Вони перестали відчувати масові настрої. Я про це неодноразово говорила, що оці перші місяці повномасштабного вторгнення, так, мені здається, що понад рік президент не покидав територію України, всі свої офіційні зустрічі він проводив онлайн. І, власне, особисто я, як комунікаційник, і той високий, надзвичайно високий рейтинг підтримки президента пов'язую якраз із цим. Так? Тому що зрозуміло, що мешканці урядового кварталу, їхній побут дещо відрізняється від повсякденності українців, але вони жили те саме життя, власне, що і люди, які опинилися в тій ситуації, в якій ми всі опинилися із повномасштабним вторгненням. А наразі всі ці закордонні відрядження, так, аплодисменти, зустрічі з іноземними лідерами і навіть успіх на фронті, так, на Курщині, трохи послабили оцей зв'язок між тими реаліями, в яких перебуває більша частина населення України, так, і тим, як це відчуває і сприймає вище політичне керівництво держави. Це якраз про те, наскільки важливо знати, яка ситуація насправді, а не що ти про неї думаєш. Чи бігуси, чи схеми, пам'ятаєте, робили навіть розслідування про те, хто відповідає за моніторинг в Офісі Президента, кому цей моніторинг замовляє, скільки бюджетних коштів на це витрачають, і, власне, що потрапляє у цей моніторинг, а які новини опиняються поза увагою, так і на стіл вищому політичному керівництву держави не лягають. От це якраз про те, наскільки важливо розуміти, як люди живуть насправді, що люди думають насправді, так, і які проблеми які проблеми є нагальними. Знову ж таки, у нас достатньо складна ситуація із військовими, виходить, що в найгіршій ситуації там нам цивільним ще гріх жалітися, так?
Але у найгіршій ситуації опинилися військові, які добровільно пішли захищати свою державу. Багато хто вже був на позиціях та на початок повномасштабного вторгнення і досі тих позицій не покинув. Багато хто пішов на початку повномасштабного вторгнення добровільно у військо і опинився в абсолютно рабських умовах. Вони не мають ані відпусток, ані відстрочок, ані зрозумілого терміну демобілізації. Та? Тобто вони до віку у війську поки що, так це виглядає. І наразі, замість того, щоб намагатися розв'язати їхні проблеми, причому, знаєте, також з цілком об'єктивних причин, зрозуміло, що не може бути ніякої демобілізації, так, доки в Україні триває війна. Але ну, є ж якісь права людини, вони ж не призупинені на час дії воєнного стану, так, і на час війни. Замість того, щоб ставитися до цих людей з максимальною повагою, створювати для їх і їхніх родин максимальні привілеї, держава наразі визначає, що пріоритетним розпорядником державних коштів, так і пріоритетною проблемою є проблема, яка знаходиться поза межами України, ну, при всій повазі. Але це чи вирішить взагалі це питання створенням ще однієї інституції? Чи добре створять Міністерство об'єднання? Ну, але чи об'єднаються українці? Це вже друге питання. Ми говоримо просто про ну, ефір, так? Це повітря, нічого немає наразі. Ми не розуміємо ані функціоналу цієї нової інституції, ані власне команди, яка над цим буде працювати. Ми навіть не розуміємо, в яких державах так буде працювати ця нова інституція, і що вони взагалі мали на увазі, коли говорили про посилення інституціальної присутності за кордоном України. Угу. Тому це все таке, знаєте, гадання на кавовій гущі, але, знову ж таки, з точки зору комунікації, це лише погіршує сприйняття дії влади всередині держави. Це не зовсім правильно. Голова Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко заявив, що операція Сил оборони на Курщині є лише початком і далі буде ще кілька етапів. За словами очільника міської військової адміністрації, перший етап операції Збройних сил України в Курській області пройшов краще, ніж очікувалося. Він наголосив, що брав активну участь у плануванні операції на Курщині, але присягнувся зберегти таємницю перед раптовою атакою. Такою. Взагалі, приблизно тиждень була інформаційна тиша навколо цієї спецоперації. Ми навіть з експертами, коли спілкувалися в прямих етерах, не дивлячись на різні заяви, не стверджували, що це українські збройні сили, угрупування називаючи і так далі, тому що ніхто з офіційних осіб, чи президент, чи генштаб не повідомляли. Зараз взагалі понеслося, знаєте, і довго приховувати щось важко, на вашу думку, і чи може настав вже час для переможних новин? Знаєте, я би особливо не хвилювалася з цього приводу, тому що це якраз демонстрація приказки, та що у поразки батьків немає, а у перемоги батьків безліч. Що нам відомо достеменно? Давайте так, як в є стандарти журналістики в Америці, новини, а не погляди, та відокремлювати новини від думки про ці новини. От фактаж, який ми наразі достеменно знаємо, так що це Збройні Сили України, так що це операція спланована Генеральним штабом і головнокомандувачем Сирським. Більше того, що це його авторська операція. Що про цю операцію знали, коли вона готувалася, знали троє людей. Сам Сирський, пан президент. Хто третій, уявлення не маю. Але ну, ці троє... якщо говорити, то голова Сумської військової міської адміністрації знав і готував то все. Розумієте, да? Це дуже смішно. Більше того, в закордонній пресі з'являлися дуже цікаві матеріали, там, де офіцери і солдати давали коментарі про те, що вони вже заднім числом зрозуміли, що тренувалися із макетами Курщини, що коли відбувалася підготовка, вони самі не могли повірити в те, що вони реально підуть визволяти
Курщину, так? І от по мірі того, як Збройні сили України просуваються територією Курщини, з'являється мільйон коментарів і мільйон людей, які брали безпосередню участь в розробці цієї операції, які все знали, але зберігали таємницю до того, як Збройні сили України на Курщину відбудуть. Дуже смішно. Я сьогодні бачила інтерв'ю пана Пономарьова. Це хороший росіянин, який вивчив українську мову, отримав українське громадянство і наразі намагається побудувати нову Росію. Mm-hmm. От, і його інтерв'єрка запитує про те, що навіть пан Буданов, очільник ГУР, не знав про підготовку цієї операції. І це одна з причин, чому, власне, добровольчі росіянські російські підрозділи, бо тих росіян, які воюють на нашому боці росіянцями, язик не повертається називати, не беруть участь в цій операції, а, власне, регулярні Збройні сили України, так, безпосередньо задіяні, причому найбільш бойові підрозділи. І от пан Пономарьов запевняв, що Буданов все знав. Оце коло людей, які все знали, але просто поклялися мовчати. Воно розширюється і збільшується прямо пропорційно цій кількості населених пунктів, які Збройні сили України на Курщині звільняють. Тому я би не, як сказати, я би не переймалася та тим, що зараз так багато коментаторів з'явилося, які достеменно знають, яких і яка мета була у цієї операції, та скільки в ній етапів. Тощо, власне, от пан Пономарьов каже, що ніхто не розраховував на такий успіх, ну, росіяни не розраховували точно, тут пан Пономарьов не бреше, от, і, власне, що ніякої політичної мети в ній не було, і зараз цю політичну мету намагаються з'ясувати. Я би все-таки слідкувала за офіційними повідомленнями та, власне, автора цієї операції. Він про хід справ доповідає безпосередньо президенту на ставці, ми це маємо змогу бачити, ми це маємо змогу чути безпосередньо з вуст самого пана президента в його зверненнях тощо, так? А ви ж знаєте, що це давня така традиція, я би навіть не сказала українська, вона загальносвітова відтоді, як з'явилися соцмережі, так? Думка, вона як шлунок, є абсолютно у кожного, але не завжди є потреба досліджувати, що там всередині, розумієте, так? Тому ну, от, власне, якщо брати по позиції наших партнерів, от Сполучені Штати Америки, до прикладу, Байден говорить про те, що кожні 4-5 годин він спілкується, ну, він, а його представники адміністрації спілкуються з українською стороною, аби там дивитися за ситуацією. Водночас представники того ж самого Білого Дому говорять про те, що ми спілкуємося з Україною, вивчаючи мету. Ну, от вже 2 неділі вони вивчають мету даної спецоперації, ніхто їм нічого не говорить, але голова міської адміністрації говорить про те, що плани ще є, що це ще не все, і плани ще є, і плани, я так розумію, досить таки глобальні. Взагалі, чи варто перегрівати оцими планами? Знаєте, тому що можна певний час тако гріти-гріти і перегріти, тому що ми ж розуміємо, що Російська Федерація, як би там не було, на успіх наших українців на Росії, знову ж таки, є така річ досить унікальна, але все ж таки, щоб не перегріти ті очікування від українців від цієї спецоперації. Пан Портніков дуже слушно зауважив, що всі ці розмови про плани і очікування, вони виникають із втоми від війни. Та? Що від війни втомилися геть усі, і оце очікування якогось поворотного моменту, завдяки якому наразі війна припиниться, він спричиняє оцей нездоровий ажіотаж в різних соціальних групах, так, там і в різних групах стейкхолдерів. Є дуже дієві ліки від цього зрозуміти, що війна надовго, що цей сусід нікуди не дінеться. Нам дуже хотілося б, щоб замість росіянців на кордоні з нами був океан, так, і ми могли відпочивати замість того, щоб весь час очікувати на нові негаразди.
спровоковані сусідами, але Росія нікуди не подінеться, і ми маємо просто прийняти цю думку, що наше життя, якщо ми хочемо вижити і зберегтися як нація, змінилося незворотні і змінилося назавжди. Що стосується Білого Дому, то, власне, так само, так, і іноземні засоби масової інформації вже... вважаю, офіційно підтвердили, що ніякі наші союзники про цю операцію не знали, і що пан Сирський і президент України керувалися якраз тим, щоб наші закордонні союзники, боючись перетину якихось червоних ліній, які вони весь час бояться, так не наполягали на тому, щоб ця операція не проводилася, як власне вже і ставалося. З деякими планами і ідеями того ж пана Сирського. Так? Тому це справа вирішена. Те, що наразі консультації з Байденом, що його там тримають в курсі, що 4-5 годин цілком в цивілі, бо Сполучені Штати Америки є одним із ключових партнерів України, так і, власне, одним із головних постачальників зброї, завдяки яким ми досі можемо продовжувати визвільну війну, так і війну за наше виживання. По-друге, мене дуже тішить наразі, як експерти і журналісти коментують ці заяви Білого Дому про те, що вони досі не дають дозволу на застосування далекобійних ракет на території Росії, що не змінилася їхня думка, як всі це розчаровано коментують. Я просто не можу зрозуміти, чого від речників Білого Дому чекають. Що, власне, хтось вийде і скаже, давайте вже вдарти по Пітеру. Ну, от я просто не уявляю, як собі це змальовують експерти, так і коментатори, як на їхню думку Сполучені Штати мали би реагувати. Правда, іноді бракує слів, наскільки досі інфантильним залишається і експертне це співтовариство, так, і деякі наші політики, і люди, які обіймають насправді такі важливі ключові посади, як голова військово-цивільної адміністрації. Власне, от до рішень Верховної Ради, які почали приймати, досить багато важливих рішень, от про деякі з них хотілося б з вами їх обговорити. Тож Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер 11410 щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора. Рішення в першому читанні підтримав 341 парламентар. Суд під час вироку має визначити, чи є підстави позбавити особу державних нагород. Вводяться також санкція у вигляді позбавлення державних нагород за рішенням і РНБО. Цікавий момент, що за нього і голосував Юрій Бойко, колишній керівник ОПЗЖ, прихильник «Руського міра», який в 2019 році відвідував Москву. Його дружина має нерухомість у столиці Російської Федерації, власне, і який в той же час є героєм України. Невже сам собі ногу встрелив? Ви ж абсолютно точно сказали, що це лише перше читання. По-перше, до другого читання багато чого може змінитися, тому що це якраз оцей період, коли народні депутати мають право подавати поправки до законопроєкту між першим і другим читанням. Власне, ми з вами чудово знаємо, що є кілька способів завалити законопроєкт. Та, зокрема, цими правками, пам'ятаєте, скільки розглядався законопроєкт про ринок землі? Та? Там було понад 1000 правок. Зараз 2, здається, тижні, я не хочу помилитися в процедурі, є час на подання правок до законопроєкту, потім їх будуть розглядати в комітеті, голосувати в комітеті, потім ці правки будуть винесені в залу, і ті поправки, на яких народні депутати наполягають, будуть розглядатися ще окремо в сесійній залі. Радіти зарано. Хоча я, наприклад, радію, до другого читання багато що може змінитися, але законопроект не просто своєчасний, да? Це законопроект, так само, як і закон про заборону діяльності УПЦМП в Україні, він вже запізнився майже на 3 роки. Так? Ці нормативні документи треба було приймати в парламенті, оскільки наш парламент, власне, що, до речі, так само є дуже важливим чинником, від початку повномасштабного вторгнення абсолютно повноцінно працював, проводилися засідання оперативно, так, вони ухвалювали всі рішення, які вони хотіли ухвалити, вони оперативно ухвалювали. От, власне, ці 2 законопроекти мали би бути ухвалені ще на початку повномасштабного вторгнення. Це абсолютно логічно, і про це всі давно знали.
ті пропагандисти, які наразі мають українське походження, але давним-давно виступають в етерах росіянських телеканалів, розповідають, як тут треба Курщину кавровими бомбардуваннями бомбардувати, так, і як треба ядеркою стерти з обличчя землі Київ, вони досі мають, наприклад, звання заслужених журналістів України. Ну, що є нонсенсом абсолютно, так? Ми всі зосереджені на Бойку, тому що він цілий герой України, так? Там, Да Вінчі герой України і Бойко герой України. Очевидно, це суперечність, яка має бути усунена. Але ми забуваємо з вами про реально сотні, якщо не тисячі людей, які свідомо обрали колишній прес-аташе футбольного клубу «Шахтар», який проживає в Москві, підтримав створення так званої Денерії, так, і весь час активно висловлюється проти української влади, проти існування взагалі такої держави, як Україна. Він досі так, так само залишається заслуженим журналістом України. Це абсолютно логічні речі, які треба було, багато колаборантів, так, мають ці державні нагороди, навіть якщо вони наразі не користуються цими виплатами. Це, безперечно, потрібно виправляти. Ну і знову ж таки, знаєте, от про те, що ви говорили, чому такі важливі закони, як про мову, національність, ідентичність, відповідальність для зрадників, зокрема і от щодо закону про заборону УПЦ МП, приймаються так з запізненням. Ну от вже 2,5 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації, 11-й рік російсько-української війни, і тільки лише зараз ми бачимо дані закони, які вже або прийняті, або робота, над якими лише зараз розпочалася. Не хочеться всує згадувати Арістовича, але доводиться. Він останнім часом дуже активно виступає і говорить про те, що такий поганий президент Зеленський, у нього була така чудова ідея, яка різниця в найкращому значенні цього слова, а він деградував до армія, мова, віра. От, власне, саме тому, що тривалий час за формування державної політики, так, відповідали люди, які вважають, що яка різниця може існувати в найкращому значенні цього слова. І ми досі бачимо і на місцях супротив, так, зміни топоніміки і позбавлення вулиць, прізвищ катів українського народу, знесення пам'ятників тим, хто нищив українське козацтво, тим, хто нищив українську ідентичність, так, і морив українців голодом під час голодоморів, які слідували один за одним. От, власне, не треба недооцінювати, так, ті кошти, які вливалися в політичні проєкти, в громадські рухи, тощо росіянцями протягом оцих 30 років, понад вже 30 років незалежності. Але, знову ж таки, мені подобається, що свідоме українське суспільство стає значно агресивнішим у відстоюванні своїх інтересів. Так, ви подивіться, як з інформаційного простору зник термін «лагідна українізація». Його просто немає наразі. Тому що все більше людей розуміють, які активно послуговуються мозком і головою не тільки для того, щоб в неї їсти, а щоб іноді нею думати, що ніякої лагідної українізації бути не може. Може бути або зросійщення, да, або українізація в Україні. Можуть бути або проросійські партії, так, або проукраїнські партії. Все. Ми дякуємо вам на цьому, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня в галузі комунікацій і медіатехнологій, була з нами. Дякуємо.